Доброго вечора. В ефірі Суспільного телевізійний проєкт «Дебати Миколаїв». Раз на тиждень у вівторок ми будемо зустрічатися у цій студії, щоб обговорити соціально значимі теми, які турбують сьогодні суспільство. Тема сьогоднішньої дискусії – Миколаїв чи Будкоград. Тимчасові споруди комерційного призначення – павільйони, кіоски тощо – спотворюють вулиці чи дають можливість вижити малому бізнесу. На усіх без винятку вулицях Миколаєва, у тому числі і в Старому центрі, встановлено величезну кількість тимчасових споруд комерційного призначення, якщо простіше – різноманітних кіосків. Це вотчина переважно малого та середнього бізнесу, підприємців, які працюють у сфері торгівлі. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чи всі вони працюють законно, чи не суперечить їхнє розташування архітектурним нормам та нормам безпеки, чи спотворюють вони міські вулиці, чи, можливо, суттєво поповнюють міський бюджет. Тож, настав час представити наших спікерів. Андрій Єрмолаєв, директор Департаменту внутрішнього і фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради. Та Олена Герасимчук, голова регіональної ради підприємців при Миколаївській обласній державній адміністрації. Тож, розпочнемо. Я чекаю від учасників дебатів аргументованих заяв та дотримання культури дискусії. Обійдемось без надмірних та шкідливих емоцій, лише факти і переконливі аргументи. Конкретне питання – конкретна відповідь. Конкретна відповідь – конкретна ремарка. Спершу у гості позначать свої позиції. Правила першого раунду – 2 хвилини кожному гостю на озвучення своєї позиції. Опонент матиме можливість озвучити свою реакцію на цю позицію і отримати реакцію у відповідь. Тож, перший раунд дебатів. Розпочне Андрій Єрмолаєв. Андрію, вам слово. Маєте 2 хвилини, а ми слідкуємо за таймінгом. Добрий вечір. Моя думка такова. По тимчасових спорудах. По-перше, їх дуже багато. Вони заважають пішоходам, проїзду, обзору автотранспорту. Кількість їх там перевищає всі приділи. По-друге, це їх жахливий вигляд. Це як привіт з 90-х, якісь залізні будки, покрашені, грязні. І по-третє, це товари, які там продаються. У всіх країнах в тимчасових спорудах продаються сувеніри, кава, напої, морозиво. В наших вже тимчасових спорудах також є молоко, м'ясо, птиця та інше. Моя така думка, що цих тимчасових споруд повинно бути як намного менше. Чим їх менше, тим краще. Добре, дякую. Олена, прошу вашу реакцію на цю заяву. Маєте 1 хвилину. Ви знаєте, я трошки не погоджуюся. Чому? Тому що, якщо говорити про те, що їх дуже багато і вони завдають місту Миколаїв дуже багато, скажімо, такого негативного погляду на стан справ в місті Миколаєві, не можна з одного тільки, що є бізнес у нас, який розміщується в тимчасових спорудах, це легальний бізнес, і є тимчасові споруди, але дуже гарного вигляду. Це невеличкі об'єкти, де продається кава, об'єкти, де продаються квіти, зупиночні комплекси є в дуже гарному стані, і завдяки підприємцю, який здійснюють там діяльність, там людям дуже зручно стояти, тому що вони обслуговують ці комплекси, територія там, де є криша, там, де нема снігу, не сипеться на голову, не л'ється дощ. Тому не можна всі говорити, що 100% це сьогодні дуже погано. Тобто є проблеми, але проблеми тут є і позитивне, і є і багато негативного. Дякую. Андрію, ваша реакція на цю думку? Гарних тимчасових споруд дуже мало. Так, я погоджуюсь, що є вісьма гарні тимчасові споруди, преимущественно в центрі, але більшість тимчасових споруд все ж жахливе. Зрозуміло. Тепер свою позицію позначить Олена Герасимчук. Олена, будь ласка, маєте 2 хвилини.
Дуже дякую. Моя позиція. Місто Миколаїв – це місто має бути вільної підприємницької діяльності, і в ньому немає права існування нелегальний бізнес, який більше всього розташований в тимчасових спорудах. І дуже прикро, що місто Миколаїв, як ви сказали, з самого початку, вже дуже давно придбав статус будкограду. Це дуже боляче, тому що я багато виступаю на різних рівнях і в Києві, і в інших обласних місцях, то в Миколаїв це вже закріпилося такий статус. І місто, яке ти любиш, якому ти живеш, це дуже боляче сприймати, тому я вважаю, що вже має давно прийти той час, коли з цим має влада поборотися і прибрати все те, що сьогодні місто Миколаєву завдає такої шкоди. Дякую. Андрію, ваша реакція на позицію Олени, будь ласка. Я в чому-то соглашусь з Оленою. В 90-ті роки, коли заводи не працювали, тимчасові споруди були шансом підприємцям якось заробитися на життя. Але часи змінюються, і я вважаю, що пора наводити порядок в цій сфері. Дякую. Олена, ваша реакція на думку Андрія? Я хочу сказати, що в той час, коли зупинялися заводи, то владу більше не так значно приділялася ця увага. Ми всі в той період часу жили в місті Миколаїв, це бачили. Не так багато часу приділялося і уваги цим тимчасовим спорудам. Більше всього, там, де виникали місця, де люди починали здійснювати підприємницьку діяльність, то це були, знаєте, організовувалися ринки. І з самого початку це історія існування ринку. Якщо у нас було на початок 92-го року два ринки, це ринок на Колосі і центральний ринок, більш там маленьких навіть не було. Зараз ми знаємо, скільки в місті Миколаєві таких гарних ринків, де створені всі умови для здійснення підприємницької діяльності. А тимчасові споруди – це був, скажімо так, період, коли створювалися умови для того, щоб бізнес більше створював комфортних умов для громадян міста Миколаєва. Давайте пригадаємо, перші тимчасові споруди розташовувалися в міжбудинкових територіях, де стояло побудовано декілька таких багатоквартирних будинків, між ними стояв кіоск, який дозволяв людям, дуже було це зручно, в нічний час прийти воду купити, там якісь продукти, які хто забув в день десь купити в магазині. Тоді ще не було супермаркетів. У нас з самого початку виникли квіткові ринки. Спочатку це були на вулицях, а потім їм дали можливість вже такі маленькі павільйончики створювати, або такі будочки вони стояли. І це було дуже зручно. Якщо помните, спочатку ще були не тільки торгівля була, а надання послуг. Це послуги по ремонту одягу, ремонту взуття. Тобто починалося, додавалася можливість тим, хто сьогодні хотів собі знайти робоче місце, і, скажімо, не було там їм зручно на місці, або вони мали місце на ринку, і поза ринками також могли створювати десь в районах, де не було ринки, створювати свої робочі місця. І це тоді було дуже, скажімо так, владою це дуже підтримувалося. І це було зручно, виділялися земельні ділянки в оренду, люди ставили свої кіоски, це були невеличкі такі проекти, там, де був архітектурний облік цього кіоску, але потім це все пішло щось не так. І ці кіоски пішли хаотично розташовуватися, і ми знаємо, що був період, коли говорили про те, що має міська рада навести лад, має створити комплексну схему, на якій чітко вказати, де мають стояти ці кіоски, але зрозуміло. Не сталося, до цього часу не сталося. Це тебе, ми ще до неї підійдемо трохи пізніше. А я нагадую, що в ефірі «Дебати Миколаїв» наші гості Андрій Єрмолаєв та Олена Герасимчук озвучили свої позиції і відреагували на позиції опонента. І перед тим, як перейти до другого раунду дебатів, я б хотіла поставити кілька запитань обом нашим спікерам. Питання перше. Чи є ситуація з забудовою міських вулиць тимчасовими спорудами критичною на даний момент? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому? Олена. Я вважаю, що дійсно критична. А чому критична? Тому що я вже з 2003 року я активно займаюся тим, що захищаю права і інтереси підприємців. І, скажімо так, уже якщо взяти 9, 10, 11 роки, то вже бізнес дуже активно виступав проти масових розташувань таких тимчасових споруд. В більшості це все нелегальний бізнес. І ті суб'єкти господарювання, які розташовувалися, вони самі по собі не стояли. Тобто їм хтось надавав дозвіл. І в кожній райадміністрації з давніх часів знають, хто там здійснює діяльність, хто суб'єкт господарювання або фізична особа, яка без оформлення
оформлення працює. І ці всі, коли ми говорили на зустрічах з владою, піднімали це все питання, легальний бізнес говорив, що це неможливо, щоб така кількість тимчасових споруд розташовувалася по місту Миколаєва. І в чому була проблема? Скажімо, в 90-х роках активно було надано право під суб'єктам господарювання переводити квартири перших поверхів в об'єкти комерційної діяльності, для здійснення комерційної діяльності. І коли суб'єкт господарювання працював рік, два, десять, напрацьовував свого клієнта, на свого покупця, і перед ним хтось ставав в тимчасовій споруді і торгував цим же самим, скажімо, магазин, який торгував кондитерськими виробами, попереду стояв така ж сама задрипана, як кажуть, палатка, і в ній також здійснював діяльність продаж таких же самих кондитерських виробів. Але коли працює магазин, у нього утримання об'єкту, у нього податки, у нього наймані працівники оформлені, у нього витрат більше, тому і ціна на якийсь відсоток вища. Ті, хто здійснював діяльність нелегально і на оформлені були наймані працівники, вони не платили оренду за земельну ділянку, не сплачували інших податків, тому вони мали більшості демпінгували цінами. І це призвело до того, що були підприємці, які просто доходили до розорення. Їх бізнес закривався. Тому я вважаю, що це просто не допустимо в місті Миколаєві. Дякую. Ясно. Андрію, на ваш погляд, чи є ситуація з забудовою тимчасовими спорудами критичною? Якщо так, то чому? Якщо ні, то теж чому? Так, ситуація є достатньо критична. А якби кількість їх дуже багато. І якщо там тимчасові споруди на міжбудинкових територіях мають право на життя, особливо ремонт взуття та інше, малий бізнес, то тимчасові споруди на магістральних вулицях – це вже прошлий вік, скажімо так, і від цього пора збавлятися. Дякую. Питання друге. Що потрібно зробити в першу чергу, щоб не вирішити, а розпочати вирішувати це проблемне питання? Андрію, ваша думка? Моя думка, я згоден з Оленою, що потрібна комплексна схема розміщення тимчасових споруд. Місто повинно вирішити, скільки тимчасових споруд необхідно для підприємців. От цього вже, скажімо так, всі дальніші шаги. Якийсь потрібен час на те, щоб підприємці легалізували свої тимчасові споруди. І по прошествию цього времени, скажімо так, всі, хто не легалізувався і не попадає в цю комплексну схему, ці тимчасові споруди повинні зникнути. Зрозуміло, дякую, Андрія. Олено, ваша відповідь на це запитання? Я вважаю, що в першу чергу має бути політична воля всього депутатського корпусу і міського голови, які мають нести відповідальність за стан міста Миколаєва. Наскільки треба не любити своє місто, щоб дозволити такий стан цього міста на протязі 27 років, все погіршується і погіршується. Стосовно вигляду, ми пам'ятаємо, як наше місто, яке було в 90-х роках, незважаючи на те, що була велика економічна криза, тоді був розвал Радянського Союзу, але місто Миколаїв було настільки гарно, дуже багато було зелених зон, парків, а потім щось пішло не так, і стільки пішло, скажімо так, об'єктів на відкриття, і більшість цих об'єктів, і ще в той період часу відкривалися без легалізації, без тих правових документів, які мають бути. Тому це все залежить від влади. Добре, зрозуміло. Дякую. Переходимо до другого раунду. Його правила. Учасники дебатів можуть поставити по два питання один одному і отримують по 3 хвилини на відповідь. Другий раунд дебатів. Шановні учасники, прошу ваші питання опоненту. Олено, ваше перше питання до Андрія. Шановний пане Андрію, ви очолюєте Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міської ради з 2017 року. Одна із функцій департаменту – це контроль та нагляд за благоустроєм. Скажіть, будь ласка, ви з самого початку починали працювати. Чи була проведена, чи була вами ініційована та проведена інвентаризація всіх тимчасових споруд по місту Миколаєву? Якщо да, то яка статистика? Якщо ні, то скажіть тоді, будь ласка, як ви в подальшому
першому ви будете вирішувати питання приведення до ладу нашого господарства міського. Тому що якщо ми не знаємо, скільки із тих суб'єктів господарювання, із тих об'єктів, які сьогодні, в яких здійснюється підприємницька діяльність, скільки легально, а скільки нелегального, нелегальник, я сказала, це задає бізнес дуже велику шкоду легальному бізнесу. Тому я вважаю, що не може бути, скажімо так, ми не можемо дійти до кінцевого результату, що місто Миколаїв мало зовсім інше обличчя. Як ви до цього відноситеся? Я думаю, дуже, скажімо, якщо можна на це питання відповісти. Ні, нам не була проведена інвентаризація, це трохи не наша компетенція. Я думаю, що в рамках розробки комплексної схеми тимчасових споруд управління архітектури проведе таку інвентаризацію і кількість дасть общу картинку количества тимчасових споруд по місту, а вже легальний та нелегальний – це таке питання сложне. Там, де є дозвільні документи – це легальні тимчасові споруди. Де нет дозвільних документів – це нелегальні. І, на мій погляд, ну, з нелегальними тимчасовими спорудами ми дуже успішно боремось, демонтуємо їх. А вот, несмотря на то, что очень многие споруды легальные, то, скажем так, место размещения не очень удачное. Они когда-то в старые времена получили разрешение и до сих пор стоят, хотя с тех пор изменились и градостроительные нормы уже несколько раз. И все эти разрешения, выданные управлением архитектуры, надо пересматривать. Добре. Олено, як ви відреагуєте на відповідь Андрія? Як на мою думку, я просто цим займалася. Ми в 2009-му, 2008-му році, я вже точно не пам'ятаю, це може 7-9 рік, бізнес, виступаючи перед владою з вимогою про те, що було приведено відповідні вся торгівля в місті Миколаєві і була об'явлена війна цим тимчасовим спорудам, які нелегально, в яких нелегально здійснюється діяльність. Ми ініціювали проведення такої інвентаризації. Почали ми тоді з Корабельного району, і це дуже сподобалося тоді міському голові, і ми провели це з бізнесу, спільно з владою, ми провели інвентаризацію всього міста Миколаєва. Всі були настільки здивовані, тому що ми побачили всю картину, що відбувається в місті Миколаєв. Ми побачили, скільки суб'єктів господарювання працює на оформлених документах. Ми побачили, скільки суб'єктів господарювання починали працювати з оформленням документів, але потім подавали, скажімо, закінчився договір оренди землі, подавали документи на продовження договору оренди, і ті корупційні складові, яка існувала у нас в міській раді, не було зупинено, скажімо, право їх на оренду, і тому що їм не продовжували. Навіть і зараз є дуже багато випадків, коли суб'єктам господаря не подовжують оренду. Тобто вони мали там право, але на цей час йому не дають. І тоді ми бачили, скільки працює нелегально, скільки стоїть закритих будок, скільки в дверах те, що мало просто на трьох ногах вони стояли. І після цієї роботи ми вважали, що нарешті буде міською радою прийняти рішення про затвердження, розроблення та затвердження цієї комплексної схеми. Але не сталося. І в 2016 році я знаю, що ще було одне рішення, коли вже депутати вже цього скликання прийняли рішення щодо розробки комплексної схеми. Але і до цього часу немає. І дуже прикро, я вважаю, що інвентаризація не проведена. Поки вона не буде проведена, то не буде визначено системності роботи. А сьогодні та робота, яку я бачу, не хочу вас образити, але я дивлюся, світ слідковується, і на це реагують дуже підприємці. Ми бачимо в засобах масової інформації, коли бачимо, робиться робота щодо демонтажу окремих об'єктів, але це все вибірково. Коли вибірково, воно не дасть того результату, коли це вже буде як програма щодо приведення міста відповідність до всіх архітектурних норм. Зрозуміло, ясна ваша позиція, ваша реакція. Андрію, зараз ваше перше питання до Олени, будь ласка. Пані Олена, турбує таке питання, як ви відноситесь к асортименту продукції, яка продається в цих тимчасових спорудах? Особливо от то, що я вначалі упомянув, м'ясо, молоко, птиця. Считаете ли вы, что вот, ну, это есть ассортимент именно вот во временных сооружениях, нужен такой ассортимент, или все-таки это больше продукты для магазинов, рынков, где есть какой-то ветеринарный контроль?
Олено, у вас є 3 хвилини, щоб відповісти. Я категорично проти. Це не тільки моя позиція, а позиція любого громадянина, який проживає в місті Миколаєві. Категорично проти того, щоб в тимчасових спорудах розміщувалася торгівля м'ясом, овочами, фруктами, таке інше. Це продукти, які мають продаватися виключно або в магазинах спеціалізованих, або на ринках. У нас дуже гарні ринки, великі ринки, які облаштовані лабораторіями. Там мають працювати, якщо здійснюють діяльність на постійній основі фізична особа, то ринок має з нею заключити договір, як уже з суб'єктом підприємницької діяльності, тобто фізична особа легалізується і здійснює діяльність. Є певні критерії, хто може не продавати товар і не реєструватися як суб'єкт господарювання. Це, скажімо, сільхозвиробники, які продають свою власну продукцію, або продавці, які продають продукцію з власної садиби. Всі інші, якщо здійснюють діяльність продуктами харчування і мають ознаки як продовольчий магазин, то вони мають бути оформлені. Тобто, якщо торгівля здійснюється на ринок, це більше гарантовано, що є порядок. Це більше гарантовано, що більш якісна продукція буде продаватися, менше буде шкоди задіяно здоров'ю людей. І я не розумію, чому скільки років влада не приймає жодних заходів щодо того, щоб цієї торгівлі не було стихійною. Чому не прибирається стихійна торгівля? Подивіться, у нас є центральний ринок. Заходиш на центральний ринок, заходиш на ринок Кола, зайдіть на ринок Івушка. Там які великі території просто пустують. Навколо ринку центральний, візьміть на Дунаєва, що робиться. Там торгують з одного боку м'ясом, з другого боку торгують овочами, фруктами. Так, звісно. Да. І всі знають, що вони не просто там торгують, їм певний хтось на це дав право, і вони періодично сплачують. Ми зрозуміли вашу позицію. Але... За те, що там здійснюють діяльність, плата йде. Але кому дуже велике питання? Це до вас якраз як... Андрій, ваша реакція на цю думку, будь ласка. Ну, я дякую пані Олені за її позицію. Я теж вважаю, що ця продукція не повинна продаватися в тимчасових спорудах. Але контроль якості продукції – це все ж не компетенція міської влади, це є Держспоживслужба, яка повинна проводити цю роботу і контролювати якість і асортимент товарів. Зрозуміло. Переходимо до другого. Можна прокоментувати? Да, це дуже таке для мене важливе питання. Да. Ви знаєте, я як голова регіональної ради підприємців, я в 2018 році восени проводила засідання. І враховуючи те, що до мене дуже засідання регіональної ради. І питання було, яке піднімали суб'єкти господарювання, це не тільки міста Миколаєва, а всієї області, щодо боротьби з нелегальною торгівлею. Я на засідання запросила представників Держпродслужби, податкової міліції. Ми стали вирішувати питання, чому сьогодні скільки об'єктів, які здійснюється діяльність, і в більшості цього, що нелегально, чому ніхто не бореться? І всі служби, які Держпродслужба, я говорю, податкова, ті, що перерахувала, вони всі кажуть, ми не можемо прийти перевірити торговельний об'єкт, на якому немає реєстрації як суб'єкта підприємницької діяльності. Mm-hmm. Тобто фізична особа здійснює підприємницьку діяльність без її реєстрації. І ми говоримо, ми наділені правом іти перевіряти тільки легально працюючу. Ми почали вирішувати, хто ж має право таки перевіряти нелегальну торгівлю чи об'єкти, в яких здійснюється нелегальна торгівля. Це має право здійснювати поліція. Ми задаємо питання поліції, чому ви не здійснюєте діяльність, чому немає такого, у вас є право прийти перевірити наявність документів, які дають право на здійснення діяльності. Якщо ні, ви маєте їх прибирати. Ну, от відповіді були такі, знаєте, ну, які визивали просто сміх, що в нас немає спеціалістів, у нас немає часу, у нас немає кому виїхати, у нас більш оперативна робота йде. І, скажімо, ми дуже були здивовані, чому влада сьогодні не сідає, міська рада, міський голова не проводить такі заходи, як за одним столом, щоб вони сідали і вирішували це питання спільно. У нас є комісія, яка наділена правом перевіряти благоустрій місті Миколаєві. Залучається поліція, і в місті з поліцією об'єкт, якщо він не має реєстрації суб'єкта підприємницької діяльності, людина працює там, не оформлена, вона просто не має права там Зрозуміла. Працювати. Не має прийняти, складатися акт і має бути йти на демонтаж. І все. Зрозуміла ваша позиція стосовно цього питання. Давайте зараз перейдемо до другого питання, до опонента у тому ж порядку. Олено, ваше друге питання до Андрія, будь ласка.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ми всі розуміємо, живемо в місті Миколаєві, до цього ми так з вами толерантно в першій частині це все минаємо, але всі розуміють, що всі об'єкти, які здійснюють торгівельні комплекси, невеликі такі, скажімо, як на Дзержинської існують, в Корабельному районі дуже багато, торгівельні комплекси, які стоять на, перші це торгові комплекси, які вже мають вигляд станціонарних об'єктів, стоять в місцях, які не дозволені архітектурними нормами. Вони стоять на газопроводах, на водоводах, тобто вони там мають, не можуть бути розташовані. Але вони не тільки розташовані, там здійснюється діяльність, але їм останнім часом ще й, я дізналася, для нас було це дуже, так скажемо, ми були здивовані, таким об'єктам надається право на те, щоб оформити це як право власності. Хоча до земля, яка виділялася під розташування тимчасової споруди, виділялася без права оформлення права власності. Як ви розглядаєте це питання? Є тут корупційна складова чи ні? Більшості всього ми розуміємо, що це всі, хто стоять, вони не просто стоять. Ці суб'єкти господарювання без оформлення, вони комусь платять. Так би просто вони не стояли. Я готувалася на передачу, я передивилася декілька відеосюжетів, там, де ви показували, як проводиться демонтаж. І мене дуже здивувало, як один громадянин сказав, ви мене тут прибрали, я тут прийду і стану, і буду стояти. Це біля дитячої лікарні обласної. І ми розуміємо, чому, йому хтось дав право так себе вести. Зрозуміло. Тому, чи які заходи ви вживаєте до того, щоб, скажімо, побороти цю корупційну складову, яка надає право сьогодні їм там працювати? Дякую. Дякую за питання, пані Олена. Ну, ці ринки виникли не сьогодні, їм як мінімум вже десяток років. І, на жаль, за це время недобросовісні суб'єкти господарювання змогли оформити реально право власності на ці об'єкти. Міська влада подавала в суд, щоб відмінити в судовому порядку право власності на ці об'єкти. На жаль, некоторі судебні процеси ще йдуть. На жаль, некоторі судебні процеси ми проіграли. Якщо виясняється в процесі оформлення в оренду земельної ділянки тимчасової споруди, що всупереч договору оренди було получено право власності, юридичний департамент Миколаївської міської ради готує документи для подання в суд про скасування такого права власності. Ми живемо в правовому государстві і повинні діяти згідно чинного законодавства, але ми говоримо про ті процеси, які були 10 років тому. Я ж все ж не згоден, що от з тими оцінками, що ситуація там погіршується, як ви сказали. Я пам'ятаю років 5-8 тому назад вулиця Радянська, тоді вона ще так називалася, була сплош заставлена півними палатками, ближайшие дома все ставили какие-то, закрывали входы во дворы, в подъезды, потому что это был просто жах. Все-таки постепенно все меняется на краще, как мне кажется. Дякую, Андрію. Олена, ваша реакція на цю відповідь? Маєте 30 секунд, коротко. Ви знаєте, я дуже відслідковую роботу наших органів місцевого самоврядування і конкретно, якщо говорити про наші адміністрації кожного району. І я ось маю таку статистику. Центральний район за друге півріччя 2018 року провів 34 рейди. Складено протоколів відділу 127. Жодного нема інформації щодо того, кого притягнули до відповідальності, скільки демонтували об'єктів цих тимчасових споруд, які знаходяться легально, нелегально. Тобто робота проводиться, але вона чисто формальна. І саме головне, що ми не відчуваємо, знаєте, коли люди, ті, хто стоять сьогодні нелегально, будуть відчувати, що влада на них тисне і у них вони мають відповідати за свої дії, то таких об'єктів буде мало. Але цього чомусь нема. Ви як департамент, який наділений правом виявляти такі факти корупції, які ваші дії? Тобто я цього не почула від вас. Когось нас притягують до відповідальності, не притягують до відповідальності, ну демонтували. Я біля цієї обласної лікарні нещодавно була, як стояли, так всі стоять. Дякую. Андрій, ваша ремарка на цю можете відреагувати?
до відповідальності це, ну, наш департамент має право притягати до відповідальності тільки за порушення правил благоустрою. Всі тимчасові споруди, які ми демонтуємо, власників притягнуто до адміністративної відповідальності. Покарання там у вигляді штрафа від 800 до 1700 гривень. На жаль, же такі штрафи не мінялись уже теж десятки років і не, скажем, не є преградою для нерадівих підприємців, які встановлюють такі временні сооружения. Зрозуміло, тому дякую, що сплачувати бути офіційно оформлені, сплачувати податки значно дорожче, чим сплатити штраф 810 гривень. Зрозуміло. На жаль, штрафи приймає Верховна Рада. Переходимо до другого питання. Андрій, ваше питання до Олени, друге. Будь ласка. Пані Олена, як ви вважаєте, чи повинна все ж зменшитись кількість тимчасових споруд в місті? Маєте 3 хвилини, пані Олена? Та ні, однозначно має збільшити. Просто їх масово має бути ті ж, ще раз. Рекомендація вам, зробіть інвентаризацію, проініціюйте, ви може і не можете, не наділені таким правом, але виступіть ініціатором проведення цієї інвентаризації, яку я говорила вам, ви виявите всі факти зловживань окремими фізичними особами стосовно здійснення нелегальної підприємницької діяльності і маєте прийняти рішення щодо комплексного попередження про те, що суб'єкти ці фізичні особи мають зупинити свою діяльність в тому місці. При цьому у вас є дуже хороша можливість запропонувати їм робочі місця на ринках. На ринках дуже багато сьогодні місць, це більш цивілізована торгівля, на ринках сплачує за торгове місце і ти не будеш, як суб'єкт господарювання, це не буде уже не в правовому полі працювати. Але з таким бізнесом маєте працювати. Але ще раз, при цьому має бути політична воля органів місцевого самоврядування спільно з депутатським корпусом. У вас є всі повноваження сьогодні це піднімати питання і вирішувати спільно на нарадах. Залучайте нас бізнес. Легальний бізнес розкаже вам всі, хто стоїть легально, хто нелегально стоїть, хто кому платить, періодичних цих сплатів і оплат. І ви бачите, почуєте пропозиції самого бізнесу, як покращити стан. Треба тільки бути в діалогі з бізнесом. Це моя вам рекомендація. Дякую, ваша реакція була. На жаль, ринки приватні, і міста на ринках міська влада не розподіляє. І останнім часом така цікава ситуація склалася вокруг ринків, що ринки стоять пусті, а от ці тимчасові споруди, як от окружили ці риночки. Так сьогодні треба просто бути в діалозі з директорами ринків. Вони сьогодні дуже вигідні умови запропонують для тих, хто торгує поза межами ринка. Тому що на ринках вони утримують територію. І коли 30% ринка стоїть пустий, а навколо йде торгівля, тому для них це не є зручно. І вам не треба втручатися, просто бути в діалозі з тими, хто сьогодні організує роботу ринка. У них дуже велика відповідальність за організацію роботи ринка відповідно до законодавства України. Другий раунд дебатів завершено. Нагадаю, що сьогоднішня тема – Миколаїв чи Будкоград. Тимчасові споруди комерційного призначення спотворюють вулиці чи дають можливість вижити малому бізнесу. У студії Андрій Єрмолаєв та Олена Герасимчук. Творча група дебатів підготувала свої питання до учасників дискусії. Є запитання від громадськості. Ви їх зараз почуєте, а ми очікуємо на відверті аргументовані відповіді. Тож, третій раунд. І перше питання. Чи допоміг процес забудови вулиць Миколаєва тимчасовими спорудами комерційного призначення вирішити якусь проблему? Чи, можливо, породив нову? Андрію. Ну, на який час, коли заводи стояли, це реально вирішило частково проблему трудоустройства горожан? Але одну проблему вирішили, друга проблема виникла. Це зовнішній вигляд та кількість цих тимчасових споруд, які реально заважаються. Зрозуміло. Олена, ваша відповідь. Дивіться, ми живемо в одній країні. Законодавство у нас діє одне на всю територію України. Коли ми чуємо, і ми всі знаємо, люди, наші громадяни України їздять до міста Львова. Місто Львів вже ж нічим не відрізняється. Таке ж саме, як місто Миколаїв, обласний центр. Але там наскільки зручно. Тимчасових споруд
Ну, на 90% немає. Є маленькі, але вони такі привабливі. Якщо стоїть кав'ярня, то якийсь там велосипедик, або стоїть там якийсь паровозик, і з нього дуже, він дуже гарно розмальований, і з нього продається кава, львівська кава. Там наскільки створені умови для того, щоб люди не виходили з об'єктами своїми, з тими, хто хоче здійснювати діяльність, скажімо так, тимчасові споруди коли іще, скажімо, виникають? Тоді, коли людина якийсь період часу хоче поторгувати, там новорічні свята вийшли своїми поробками, да? І для таких речей, для таких фізичних осіб, для суб'єктів підприємницької діяльності, адміністрація міста створює такі ярмарки, де цивілізовано ставляться будинки, чи ларьочки такі маленькі, дається їм право, вони беруть дозвіл певний у міській раді і здійснюють діяльність. Період закінчився свят, і вони вже більше там не зі. Тобто це все управляється містом. І в одному місті, на одній території України, там працює, у нас не працює. І ще раз кажу, у нас просто нема бажання навести лад. Його має вирішити це питання виключно міська рада. Спонукайте їх до цього, для того, щоб вони більш швидше працювали, затверджували. Ми маємо не тільки комплексну схему затвердити, а якщо і прийнято рішення, що не в якихось районах, за бажанням жителів того району, залишити об'єкт, тимчасовий об'єкт, та надати можливість ввести земельну ділянку в оренду, при тому, що він оформить свою підприємницьку діяльність, дозволити йому там провести електроенергію, і щоб у нього був цей об'єкт певної форми, красивий, для того, щоб це задовільняло місто Миколаїв, щоб ця людина прибирала навколо себе, не залишала сміття. Це теж є непридатним, коли навколо по місту йдеш, а півквартала йде торгівля овочами, там є бруд, вони пішли, торговці, залишається цей бруд, а місто Миколаїв потрібно прибирати. Якщо ця торгівля розміщена на ринку, то ринок відповідає за якість, відповідає за чистоту, за те, щоб ці продукти мали певну якість, не були там продавалися, не, скажімо, з простроченими строками, таке інше. Якщо говорити про продаж молочних продуктів, то цього зовсім не може бути на вулицях міста Миколаїв. Ясно. Якщо говорити про промислову групу товарів, у нас є ринки Евіс, у нас є ринок Колос промисловий, там багато вільних місць, директора ринків будуть залюбки приймати всіх бажаючих там здійснювати діяльність. Це просто має бути прибрано, де і все. Зрозуміло, Олена. Друге питання. Чи приносять земельні ділянки, забудовані тимчасовими спорудами комерційного призначення, доходи у міську скарбницю? Якщо так, то про які щорічні суми йдеться, Андрій, будь ласка. На жаль, в мене немає статистики виключно по тимчасовим спорудам, але здача в оренду земельних ділянок приносить значний доход у міський бюджет. Річ йде про мільйони гривень щороку. Олена, ваша відповідь. Звісно, що це місцевий податок, оренда земельних ділянок, це місцевий податок, але мають брати в оренду земельні ділянки тільки ті суб'єкти господарювання, які себе які мають реєстрацію як суб'єкта підприємницької діяльності. Тобто, якщо здійснюється діяльність, і суб'єкт не зареєстрований як суб'єкт підприємницької діяльності, якщо там працюють люди не оформлені, тобто спрощена система податкування існує, у нас найнижчі податки Миколаїв порівнянню з іншими обласними центрами України. У нас можна сплатити найнижчі податки, оформити найманих працівників, це йде податок на доходи фізичних осіб до місцевого бюджету, і плата оренда за землю. Тобто, якщо в цілому взяти, це дуже великі втрати на сьогодні є в бюджеті, якщо ми бачимо, що таких тимчасових споруд достатньо багато. Але як ви зробите все-таки спільно з владою, зробите інвентаризацію, ви прорахуєте, які збитки завдані місцевому бюджету за рахунок того, що дозволено працювати в нелегальному бізнесу. Дякую, Олено. Третє питання. Яким чином і на яких умовах міська рада виділяла земельні ділянки під встановлення цих тимчасових споруд? Чи маєте таку інформацію, Андрій? Я не дуже маю таку інформацію. За роки багато разів змінювалося законодавство. Ще недавно був якийсь патент, можна було отримати і торгувати взагалі без всякого оформлення земельної ділянки. Потім законодавство змінилось, треба було мати або сервітут, або оренду земельної ділянки, тому так сказати складно.
Однозначно. Олена, ви маєте що сказати? У сервітути нас не прижились, то дуже була гарна така ідея, що всі, хто здійснює підприємницьку діяльність, оформлені як суб'єкти господарювання, то їм вони мали право отримати сервітут. Це протрималося в нас тільки 3 місяці, після цього це все пропало. Чому? Тому що вважаємо, що найбільша корупційна складова в міській раді існує якраз в відносинах з землею. Не подивіться на сьогодні, які тільки збитки завдаються малому середньому бізнесу. Ви самі сказали, що в тимчасових спорудах в більшості всього здійснює малий середній бізнес. Я говорю про легально працюючі. І так, суб'єкт господарювання зареєстрований, працює легально, сплачує податки, оформлені наймані працівники, він має об'єкт. Сьогодні ці такі легально працюючі, вони свої об'єкти тримають у гарному стані, тому що вони розуміють, що це їхні вкладені гроші, і вони готові сплачувати податки, здійснювати діяльність. Але, на превеликий жаль, вже більше 2 років є багато таких об'єктів, яким не подовжується договір оренди. І ці суб'єкти, просто жалко на цих підприємців дивитися, як скільки їм приходиться ходити по кабінетам для того, щоб добиватися того, щоб їм подовжили оренду. І ми не розуміємо, чого із цього пакету тих орендних договорів, які подані до міської ради, виключно якісь окремі, тільки голосування. Ми розуміємо, що це, мабуть, та є корупційна складова. Заплатив, отримав подовження оренди, не заплатив, не отримав подовження договору оренди. Але на які муки сьогодні наречені підприємці, які здійснюють, працюють в таких умовах? До об'єкту підведена електроенергія. Якщо закінчиться термін дії договору оренди земельної ділянки, Миколаївобленерго присилає лист щастя і говорить, що вам буде зупинена подача електроенергії. І підприємець випадає в шок. Що робити? У нього холодильники стоять, у нього обладнання і все, і охорона має бути. Без освітлення працювати вони не можуть. І починається ходьба по всім кабінетам з вимогою: дайте, будь ласка, довідку для того, щоб можна подати в обленерго, що мої документи знаходяться на розгляді. Про яку привабливість ще можна говорити міста Миколаєва, якщо сьогодні такі справи? І до нас ніхто не прийде. І я думаю, що поки влада сама, і ще раз, не буде цієї політичної волі, якщо спільно не зберуться і не приймуть рішення, що всім разом починаємо, давайте працювати над тим, що в місті Миколаєві нарешті вже почалися йти зміни, щоб прибрати це все одночасно. Робимо інвентаризацію, приймаємо рішення, хто працює легально, всі об'єкти, які туди подали заяви на подовження оренди, прийняли всіх, і на цьому закінчиться. Рецепт щастя таки існує, про це ми поговоримо наприкінці трошки пізніше. У нас є ще питання, на які б хотілося б почути зараз ваші відповіді. Чи погоджувалось місце встановлення тимчасових споруд комерційного призначення з міськими, наприклад, архітекторами та іншими відповідальними службами? Андрію. Так, обов'язково. Управління архітектури дає висновок щодо можливості розміщення тимчасової ділянки в конкретному місці. Висновок базується на текущому законодавстві. Опять же, скажу, що законодавство неодноразово змінювалося, і достатньо багато тих тимчасових споруд, які отримали в своє время дозвіл, але в зв'язку зі змінами законодавства просто неможливо зараз отримати погодження про продління, продовження сроку оренди земельної ділянки. Олена, ваша відповідь. Я не зрозуміла, як законодавство сьогодні впливає на те, щоб не подовжити до терміну дії договору оренди земельної ділянки. Це передбачено законодавством, і архітектура – це основний… Державні будівельні норми. 50 метрів від перекрестя. Скільки то метрів? Так у нас архітектура дає основний дозвіл. Так, саме дозвіл про встановлення цих тимчасових споруд. Чи отримали, питаємо про, чи погоджувалось місце встановлення тимчасових споруд з міськими архітекторами чи від іншими відповідальними службами? Там. Як ті, хто подають заяви на відведення земельної ділянки в оренду, перше, це суб'єкт господарювання, який зареєстрований, іначе вони просто не приймуть цю заяву. І архітектурі погоджується. Так, обов'язково погоджується, і архітектура погоджує архетип цього об'єкту. Це факт тому, що у нашої архітектури немає основного архетипу, такий, як зараз в Києві, якраз у Львові. Якщо стоять тимчасові споруди, але вони гарні, вони якісь, ну, надзвичайно гарні такі. У нас цього немає. Щось поставили там, ну, сам підприємець сам ініціює, яким він бачить сьогодні цей об'єкт. У нас немає одинакових об'єктів. Вони на всі різношерстні, по-різному покрашені, по-різному земельні ділянки відводяться, території під благоустрій для цього об'єкту відводяться, але там ні зелені немає, нічого.
Тому що сьогодні такого права не дають суб'єкту господарювання. І більше всього, то, що вони сьогодні, чому вони переживають, що сьогодні подали документи, якщо 2,5 роки не продовжується термін оренди, він уже думає, що завтра прийдуть і просто демонтують. І у людини сьогодні немає суб'єкту господарювання бажання вкладати в розбудову свого об'єкту. Про які можливості інвестування, інвестицій, входження до нас, Миколаїв, можна це розглядати? Сьогодні це просто закрита тема. А тоді я так розумію, що ті споруди, які стоять на потенціально небезпечні для життя, наприклад, да, на якихось там, ви сьогодні проводили приклад, кабелі різноманітні там і так далі, те, що з порушеннями, так, я розумію? Ці... Ну, звісно, дивіться, у нас... Це тільки нелегальні споруди стоять в таких місцях? Ні, вони їх легалізували. У нас просто є, які тимчасові споруди просто стоять нелегально, такі палатки, будки, а є об'єкти, як такі як великі павільйони, і вони вже в такому розміру, що це вже великі магазини. Я пам'ятаю той об'єкт, як приклад, на проспект Жовтневий, 340. Ми тут дуже, скажімо, активно приймали участь, бізнес гуртувався, щоб не допустити будівництва цього павільйону. Це був спочатку павільйон. Коли там на першому поверсі, як я сказала, кожна квартира була переведена в об'єкт, який надав можливість розташування об'єкту торгівлі там, чи послуг. І люди здійснювали певний час свою діяльність. Але це місто було напрацьоване, і свого часу, в 2007 році, там з'явилися погоджуючі документи, які надали право певному суб'єкту господарювання побудувати павільйон. Павільйон будували на лінії середнього тиску, на газопроводу середнього тиску. І водовод – це все проспект Жовтневий. Люди виступали, і ті, хто проживають у місті, в будинках, які знаходяться, говорили, що, якщо, не дай Боже, що ставиться з цим газопроводом, там розірве пів Жовтневого. І дуже проводили багато акцій, але влада нехтувала це все і надала дозвіл. Коли почав будуватися цей павільйон, в тому павільйоні там тільки фундамент десь півметра заливався бетоном. Говорили, це ж не тимчасова споруда. Тут іде всі ознаки капітальної забудови. І я думаю, що ця капітальна забудова, вона вже давно має право власності. Я зрозуміла, і це пані все, Олена. І там були всі погоджуючі документи. Зрозуміла, і водоканала, і облгаза, і архітектури, і земельне управління. Дякую, пані Олена. Давайте перейдемо до наступного питання. 21 лютого депутат міської ради Федір Панченко написав на своїй сторінці у соцмережі Facebook, цитую: «В начале февраля Андрей Ермолаев устроил большую чистку и демонтировал беспрецедентное количество разного рода конструкций, захламляющих город. Еще тогда я в шутку посоветовал ему готовиться к очередному всплеску депутатского негодования требованием уволить его и закрыть департамент. Обиженные, предсказуемо, не заставили себя долго ждать, начали мстить при первом удобном случае». Про який депутатський тиск йде мова у цьому пості, саме у розрізі теми наших сьогоднішніх дебатів. І хоча, безумовно, це питання стосується більше Андрія Єрмолаєва, можливо, і пані Олена зможе його прокоментувати. Спершу, Андрію, ваша відповідь. Ну, как бы ні для кого не секрет, що частина депутатів має відношення до тимчасових споруд. І, как бы, коли ми производили демонтаж тимчасових споруд, на місце приїжджали определенные депутаты и пытались помешать демонтажу. Вот. И поскольку вот пані Олена говорила, але, скажем так, продовження оренди земельної ділянки – це виключно компетенція міської ради. Міська рада – це колегіальний орган, який как бы, не зовсім как бы, наш департамент впливає на процес продовження договорів оренди. Це ж не к нам вопроси, звісно. Я зрозуміла. А пані Олена, прокоментуєте цей пост? Ви знаєте, мені це, скажімо, обурення Федора Панченка не зрозуміло. Чому не зрозуміло? Тому що чітко не вказано. Департамент проводить демонтаж об'єктів, які працюють в нелегальному полі, чи зносив ті, які легально працюючи,
але ті, що на сьогоднішній день подали договори, заяви на подовження терміну оренди земельних ділянок і яким не подовжують. Тобто легально працюючий подав документи, йому не подовжують і сьогодні ви їх демонтували. І чи ви демонтуєте виключно ті об'єкти, які працюють не в правовому полі? Ми демонтували виключно об'єкти, які ніколи не мали дозволу. Частина була водозахисної смуги ще розположена. Був припис прокуратури з вимогою демонтувати ці споруди. Можна питання? Скажіть, будь ласка, коли приїжджали депутати, вони запитували, чому вони лобіюють інтереси тих, хто сьогодні місто Миколаєво не сплачує жодної копійки за використання земельної ділянки, отримує електроенергію, не сплачує податки. Чому вони сьогодні лобіюють ці інтереси? Це корупційна складова. Я правильно розумію? А вже ж. Про що можна тоді говорити? Тоді говоримо, що все, що маємо, те маємо, і це має під якимсь крилом прикриття. І в продовження теми, як і хто приймає рішення, де і чиї тимчасові споруди комерційного призначення мають бути знесені у першу чергу, пане Андрію? В міській раді є спеціальна комісія по демонтажу, в яку може написати заяву, як от районна адміністрація, наш департамент, любой горожанин. Ця комісія виїжджає на місцевість, состоїть із співробітників управління архітектури, управління земельних ресурсів, управління торговлі. Вони виїжджають на місцевість, смотрять дозвільні документи, мають ли суб'єкт господарювання право на користування земельної ділянки. Якщо таких дозвільних документів немає, вноситься акт на демонтаж, який поступає в наш департамент, і ми вже виїжджаємо і демонтуємо. Цей процес не завжди швидкий. В акті на демонтаж десь близько 10 підписів треба зібрати, але це захищає підприємців, скажімо так, від произвола. Співробітники департаменту в цій комісії не состоять, нам попадає в роботу вже готовий акт на демонтаж, і ми їдемо, просто відрабатуємо. Зрозуміло. Пані Олено. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, я недавно почула, що ви провели таку роботу, як на мою думку, це дуже гарно, демонтували кіоски, які стояли на такому риночку стихійно, як називався, «Мінутка». Я проїхала там, подивилася, дійсно гарно, нема тих кіосків, які там палаток, які стояли такі вже дуже негарному вигляді. Але мене здивувало інше. Чому одних прибрали, а два кіоска залишили? Чому вибірковість у вас при діях? Одних зносимо, інших. Якщо зачищаєте всю площину, чи там кіоски є, яким відведена земельна ділянка, два стоїть. Ми намагаємося зачищати всю ділянку. Але ж там один кіоск «Миколаїв преса». Там, кажись, є ділянка, а на второй кіоск, якось, коли нам давали акт на демонтаж, він, немножечко не був включений. І зараз ми працюємо над тим, щоб включити цей кіоск теж в акт на демонтаж і вбрати. Там, фактично, залишився ще один кіоск, і там буде взагалі красота. А там два кіоски, які стоять ближче до ресторану «Асторія». Такі, там торгові продукти на харчування. Там один вже залишився. Уже один залишився? Один залишився. Скажіть, будь ласка, останнє питання. Час впливає просто дуже ні. Давайте перейдемо далі. Нас ще буде, я сподіваюся, можливо, вже ні, але ж давайте будемо дотримуватися сьогоднішнього регламенту і продовжимо. Тому що у нас залишилось буквально 5 хвилин. Рік тому депутати міської ради постійної транспортної комісії звинуватили управління архітектури у тому, що й досі не затверджена схема розміщення тимчасових споруд комерційного призначення. А пропозиції управління назвали корупційною схемою. Що змінилось з того часу і чи розроблене положення про розташування цих тимчасових споруд, які працюють законно на території міста? Андрію. Що ж, все-таки что-то изменилось. На градостроительный совет утвердил и архетип именно вот тимчасовой споруды, зовнішній вигляд, як повинна вона виглядати. І в ближайший час на виконкомі цей архетип буде винесений, і я маю надію, що буде затверджений. І, в принципі, предпринимателі уже буде, скажімо так, образець, к чому треба стремитися при розміщенні тимчасової споруди. На жаль, схема розміщення тимчасових споруд досі не готова. Її розробляє управління архітектури. Мені важко коментувати, у чому затримка.
відсутності схеми заважає працювати і нашому департаменту. Я все-таки маю надію, що найближчим часом ця схема буде затверджена, розроблена та затверджена. Дякую, пане Андрію. Пані Олено, будь ласка, ваша відповідь. На сайті бізнес дуже, скажімо так, активно працює з сайтом міської ради. Всі новини, які там проходять, бізнес теж цікавить їх, вони там вишукують. Жодної інформації ми не бачили стосовно того, що розроблені вже архетип і йде на затвердження тимчасових споруд. У мене питання. А чому до цього часу вже йде на виконком, а жодних погоджень з бізнесом немає? Це вимога буде до бізнесу, яка має його виконувати. А запитати бізнес, чи їх це задовільнить, чи це відповідає сучасності. Може, сьогодні бізнес хоче більш гарніше зробити, може, це буде більш дорожче зробити. Чому сьогодні чиновники приймають рішення відокремлено від бізнесу? Чому нема цього діалогу? Мене це дивує. Пані Олено, ви зря обурюєтесь. Там це регуляторна процедура, і проєкт був вивішений в розділі регуляторні акти, і в 30-денний срок приймаються пропозиції від бізнесу. Тобто, якщо бізнес працює з сайтом міськради, він повинен був побачити та відреагувати. Дякую, пане Андрію. Відреагував, але, може, і прочитали, але чому не проводилися заходи щодо спільного обговорення? Це ініціатор виступає, міська рада запрошує за один круглий стіл, іде обговорення. Я такого не бачила. На сайті міської ради я цього не бачила. Це моя компетенція, але я знаю, що був градостроїтельний совет, на котором обсуждались архетипы, и первый раз они дали свои замечания, пошли разработчики, доработали, и второй раз они вынесли, и архетип был затвержден містобудівною радою та пішов на, ну, в виде проекта рішення виконкому. Ну, градостроїтельний совет, там жодного підприємця немає, там збираються архітектори. Тобто, це їхня власна думка. Працювати, да. Є ті моменти, з якими можна йти з пропозиціями. Я дуже хотіла, щоб бізнес дивився цю передачу, після цього відреагував. Ми завершили третій раунд дебатів. Дякую вам за змістовні, аргументовані відповіді. На завершення дискусії давайте підіймемо підсумки. Тож, питання до обох сторін. Як аргументи іншої сторони вплинули на вашу позицію, якщо, звісно, вплинули, і які аргументи іншої сторони ви вважаєте сильними? Маєте по хвилині, коротко. Я дуже благодарен пані Олені. З многими її мислями я согласен, але не всі питання, піднімаємо в процесі дискусії, відносяться навіть до компетенції місцевої влади. Дуже багато, скажімо так, питань відносяться до компетенції і поліції, і Держспортслужби, і Держпраці. В цілому, я сподіваюся, що ми в місті болеем за то, чтобы город стал красивее, лучше и только легальный бизнес працював. Добрый. Дякую, Андрій. Пані Олено. Я дуже хотіла, щоб в завершенні ми дійшли однієї думки, що це наше місто, ми живемо тут, тут живуть наші діти, сподіваюся, наші онуки тут будуть жити, і ми спільно маємо, бізнес, влада, ми маємо спільно працювати над тим, щоб були зміни в сторону покращення. На превеликий жаль, то, що ви кажете, сьогодні не все залежить від нашого міста Миколаєва, а ще від законодавства. Я нагадую, що місто Львів розташовано на території України, і вони керуються тим же самим законодавством. Але місто сьогодні в рейтингу найкраще місто України. Миколаїв – одне з найгірших. Тому є дійсно над чим працювати. І я б дуже хотіла, щоб ви виступали ініціатором на всіх переговорах, там, де ви проводите на засіданнях в нашій міській раді, щоб завжди запрошували бізнес, активно працюючий бізнес. Той, який дійсно для міста Миколаєва сьогодні приносить податки, є наповнювач бюджету, який потім влада розпоряджається для виконання всіх проєктів, які вона планує кожного року. Дякую, пані Олено, дякую, пане Андрію, дякую вам за ваші сьогоднішні відповіді, за участь у дебатах Миколаїв. Бажаю вам обов'язково подолати всі труднощі і перемогти. Дивіться наступного вівторка дебати Миколаїв. Нехай всім щастить. На все добре.